Я Марія, я вчуся на психолога, і сьогодні я спробувала зіграти в гру, яка називається «Почати знову», а саме відносини між людьми. А на мою думку, це дійсно потрібна гра в нашому житті, тому що попри те, що ти можеш висловити свої думки, ти також можеш послухати інших, взяти їх до уваги і, можливо, щось поміняти в собі. Насправді, мені спочатку було трошки незручно, тому що я не звикла працювати з незнайомими людьми. Але до кінця все стало на свої місця. Досить класна гра, яку би я подарувала своїм друзям на день народження, напевно. Завжди постає таке питання, який подарунок треба подарувати. Тому ця гра дійсно зближує.